23 жовтня в Острозькій академії відбувся семінар від Олексія Молчановського «Практики активного навчання та викладання». Давайте домовимося так, якщо вже це справді називається семінар, то ви можете підносити руку, ставити питання. Лектор розповів про найактуальніші тренди у сучасній освіті та про власний досвід впровадження активних методів навчання у практику свого викладання. Ми не просто споживаємо освітній продукт, ми не просто слухаємо лекцію чи там приходимо на семінар або читаємо якусь книжку, а пропрацьовуємо це активно, пропускаємо через себе, намагаємося відтворити те, що було почуто. Ну, банально, коли ви там послухали лекцію, просто не записати механістично конспект, а спробувати по запам'ятованому відтворити основні тези, і тоді це те, що справді запам'ятовується найкраще. Головне завдання – залучати студентів до активного пропрацювання навчального матеріалу, розповідають викладачі Острозької академії. А для цього необхідні інноваційні методичні підходи. Ми зараз говоримо про метакогнітивну активність, метакогнітивні знання, рефлексію студентів, тому що за традиційними підходами студенти звикли, так само викладачі, що вони є керованими, їм вибирають матеріал і вони виконують завдання. Зараз ми почули з цієї презентації, що студенти також можуть бути активними суб'єктами діяльності, і вони можуть вибирати, що вони вивчають, вони можуть навчати інших, таким чином заохочувати і бути мотивованими. Натомість самі студенти погоджуються, командна співпраця, а також залучення технології взаємонавчання можуть сприяти до трансформації активної освіти. Будь-яка взаємодія з студентством на рахунок того, як покращити викладання, як здійснити такий собі прорив, то це плюс. Що я взяв особисто для себе, це основна база для роздумів, як можна допомогти собі, своїм колегам, викладачам у здійсненні такого собі активного і навіть проактивного викладання для того, щоб покращити засвоєння інформації. Анастасія Фещук, Артур Краснопір. Новини Острозької академії.